Я радий, що він повернувся сюди, на Франківщину. Тобто це як не стільки як патріот цієї території. Хочу сказати просто, мені здається, що важко знайти якесь от саме для такого фестивалю якесь відповідніше місце, ніж тут. Оцей Дністровий каньйон, ці кручі і оці от руїни, так, які ми тут маємо після колишнього колгоспу. От, тобто все дуже-дуже лягає от в концепцію фестивалю.